В лікарню британського міста Нортгемптон доставлена жінка із симптомами лихоманки Ебола. До підтвердження діагнозу вона буде перебувати в ізольованому боксі. Жінка нещодавно повернулася із-за кордону, але де саме вона була, не повідомляється. Перший випадок захворювання Еболою в Британії зафіксували наприкінці року. Вірус знайшли у медсестри, що повернулася зі С'єра-Леоне. Зараз лікарі відзначають поліпшення стану її здоров'я завдяки експериментальним препаратам. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, жертвами хвороби у всьому світі стало вже 8,5 тисяч людей.